виступ Романа Курцов. Розпочне твором Йоганна Себастьяна Баха «Прелюдія і фуга» соль мажор з другого тому ДТК BWV 884. Thank you.
виповнилося 80 років нашому дорогому співвітчизнику, колезі, видатному українському композитору Анатолію Гайдену. І цей виступ, і цей номер, який зараз буде виконано, це уклін йому і шанувальникам його музики, а також наш привіт у Харків і харківчани, будь ласка, передайте. Звучить твір «Балканський триптих» Анатолія Гайдена. Thank you.
Георг Кацер з циклу «Ферпнопфер», бенд 2. Цвайзейсіхт, два обличчя, променад і пасакалєрва.
два обличчя і тоді посакає. А зараз твір нашого маестра Володимира Гончака біля портрету Паганіні із сюїти номер один портрети композитора. Thank you.
сказати, що твір, який щойно прозвучав, є обов'язковим в програмі категорія до 15 років для конкурсантів в Клінгенталі. Рухаємося далі. Барбара Кашуба з циклу «6 етюдів» для акордеону. Ми виконаємо два твори у вигляді етюдів. Один мото перпетуо і ще один репетитіо. Thank you.
була музика польської композиторки Барбари Кашуби. Перш ніж перейти нам до начебто фінальних творів, хочу сказати, що Роман Сапунцов є переможцем і володарем гран-прі 8 міжнародних конкурсів, які проводилися в Польщі, Чехії, Італії і в Україні. Він виступає як соліст з академічним симфонічним оркестром Чеської обласної філармонії, і найближчий його виступ буде завтра. Запрошуємо вас в Черкаси, в філармонію на 18.30. Але той твір, який буде виконуватися завтра, він така версія прозвучить і сьогодні його. Але перш ніж ми будемо його слухати, хочу запропонувати вам твір Джона Агарта «Скерцо». Дуже відомий твір, і він для нас був щасливий, тому що він був в програмі двох конкурсів, які Роман відвідав цього року, восени 17-го року, в Італії, в Кастельфідардо, де він увійшов у семірку кращих веністів Європи віком до 15 років, і в Ланджіано, де він отримав гран-прі. Отже, слухаємо твір Джона Агарта «Скерцо». Thank you.
Це концерт для баяна, фортепіано, літав і струнного оркестру, який має назву «Діатесаро» італійського композитора Анджело Біанкамано. Цей твір у 17-му році був конкурсним твором для найвищої категорії учасників конкурсу в «Касте Фідардо» категорія преміум. Ми, почувши цю музику, будучи в «Касте Фідардо» на цих концертах, і так, і саме на фіналі, ну, для Роми це була музика, яку він захотів грати, і це стало його мрією. Ну, і ви знаєте, що мрії збуваються. Ми повернулися в Україну, я написала листа до організаторів, щоб нам прислали ноти, сказавши, що ми учасники, ми знаємо, що це за музика, і ми хочемо, щоб в Україні прозвучала ця прем'єра, цей твір. І, ну, як кажуть, бувають чудеса, і воно вдалося. Ноти цього концерту нам були з величайшого дозволу пана Анджела Бергамана прислані. Партитура, партії, оркестрові, все надруковано, і, тобто в електронному вигляді. І таким чином наша робота розпочалася. Минуло декілька місяців, і сьогодні ми в цій аудиторії виконаємо цей твір. А завтра, як я вже сказала, це буде в Черкасах з симфонічним оркестром. Партію фортепіано буде виконувати викладач нашої музичної школи Світлана Панасюк. Партію фісармоніки виконує Кацов Роман. Thank you.
хлопчик сьогодні перед вами, як учень музичної школи, виступив востаннє. До речі, він тут в цьому залі на проєкті пана Володимира виступав уже в четвертий раз. Я думаю, що він... І хочу подякувати пану Володимиру Гринчаку, подякувати всій нашій баянно-акордеонній спільноті, професорам за це свято, за цей подвиг, який існує тут от, в Києві, в Україні, в музичній спілці, що ми можемо зібратися і слухати один одного, вчитися. І радіти з того, що наша справа є, і ми цим займаємося. Я дякую Роману і особливо.